Понад 9 місяців триває повномасштабна війна Росії проти України. За цей час мільйони наших співгромадян покинули країну. Ми вирішили поспілкуватися з кропивничанками, які нині проживають у Німеччині, аби дізнатися, чи так само охоче в Європі допомагають українським біженцям та чи збираються наші люди додому. Героїнями цього сюжету стало троє кропивничанок. Це Наталія Горбачова, відома дизайнерка, візажистка, а також багатодітна мама, Ірина Вернигора, журналістка, та Катерина Савінова, операторка. Тож, далі розмова з кропивничанками. Наталю, дуже раді вас бачити. Скажіть, будь ласка, де ви зараз, в якій країні і скільки ви вже там? З кінця березня ми тут. Куди їхати, ми, напевно, не знали, але розуміли, що треба десь переміщатися в більш безпечне місце, враховуючи те, що у нас троє дітей і я вагітна. Було дуже страшно. На той момент я була вагітна на перших термінах, на перші місяці, був перший триместр. І гормональні такі в мене були коливання, мені було дуже страшно. Нам дали будинок. Від церкви. Ми зараз живемо у будинку пастора біля церкви прямо. Будинок дуже, дуже класний, ну просто нам так пощастило. Чи так само охоче зараз допомагають біженцям, як на початку? Тому що на початку війни ми бачили, як активно всі пропонують будь-яку допомогу. Зараз вже війна триває 9 місяців. Як зараз ви відчуваєте себе в чужій країні? Чи так само охоче вас підтримують і допомагають? Німеччина дуже добре ставиться до українців. І можу сказати впевнено, що за 8 місяців життя тут в Німеччині для нас нічого не змінилося. Тобто нам дуже допомагає уряд, місто. Тобто всі фінансові витрати на помешкання, медична страховка, вивчення німецької мови, а також соціальні виплати. Все ми отримуємо. Ми якось намагаємося самоорганізуватися багато в чому, в облаштуванні будинку, ну багато-багато в чому. І через це якби ми менше звертаємося за допомогою. Чоловік в мене просто відразу пішов на роботу, а якщо він працює, то тут є страхування, тобто нашу сім'ю відразу всю, і дітей, і мене, і чоловіка застрахували. Тому що це родина велика, і потрібно буде звертатися до лікарів, і так, а тут без страхування це неможливо. Є певні зміни, наприклад, з початку літа нам підвищили соціальні виплати, втім, безкоштовного проїзду вже немає. Проїзний на місяць для німців саме коштує близько 115 євро. Ми підписали з початку вересня контракт. Коли ти підписуєш контракт, там йде певна знижка, тобто набагато вигідніше оформити річний абонемент, чим купувати кожного місяця. І так як ми біженці, нам теж зробили ще знижку 23 євро. Тому у мене в місяць виходить 36 євро на проїзд. Які труднощі зараз от у вас виникають в чужій країні? У дітей у школі булінг. Діти навчаються у різних школах, навіть от у нас сім'я, так, всі брати, але навчаються у різних школах. От старший, тобто у нас виходить перший клас, третій клас і п'ятий клас. П'ятий клас – це старша школа, він їздить 12 кілометрів у інше місто, бо тут немає школи, він 12 кілометрів їздить до іншої школи. І там дуже таке середовище, там є діти дуже старші, тим паче, що тут у школі вчаться 13 класів, тобто є великі лби, як я кажу. І булінг є не стільки від німців у старшій школі, скільки від російських дітей. Тобто там, мабуть, щось у сім'ї спілкуються, на щось налаштовують. Мамам з дітьми дуже важко в Німеччині, що стосується обслуговування у лікарів. Є таке поняття як термін, тобто треба записуватися дуже-дуже задовго до якогось лікаря або чекати. Тобто нічого не пояснюють, не вислуховують, хоча я можу спілкуватися і на англійській, і хоч трошечки німецькою, я готуюсь до цього візиту, на німецьку я перекладаю які фрази, я розумію, що мені повинні відповісти, або ну, хоч щоб я розуміла, про що мова. Або треба брати з собою перекладача. Перекладач коштує 30 євро, 30 євро на
на годину. Аптеки, вони не працюють цілодобово. Ось, наприклад, у мене була у дітей температура 40. В мене вдома немає ліків, вони просто скінчилися. І я розумію, що я могла кудись під'їхати або взяти ліки. Не можна. Наприклад, у дитини 39,2, їй 2 місяці. Я викликаю швидку допомогу, швидка приїжджає і каже, вона ж не синіє. Ні. Дихає? Так. Спить? Так. Ну, а чого ви нас визвали? Тут обов'язково потрібно вчити німецьку мову. Тобто, якщо ви тут на 2 роки чи на якийсь там термін, поки війна, нам дали термін на 2 роки нашій сім'ї тут залишитись, поки налагодиться стан у Україні. І за цей час ми повинні спілкуватися, комунікації налагоджувати, заповнювати папери, а також бути трошки освіченими стосовно законодавства цієї країни, ми повинні вчити німецьку мову. Є курси, які сплачуються цим джоб-центром. Курси коштують дуже дорого. 5000 євро коштує просто на одну людину. Коштує навчальний курс з німецької мови, інтеграційний. Ну, тобто так, щоб ми у середовищі поринули і могли орієнтуватися у всьому. Мені в цих курсах відмовили, так як я з дитиною і була вагітна, і вони сказали, що ви не зможете відвідувати, а у нас не можна пропускати. Це як на роботу ходити. Основною вимогою зараз є відвідувати інтеграційні курси, які тривають півроку. Так як це навчання фінансує держава, це все дуже контролюється. Тому, якщо ти не прийшов до школи 3 дні поспіль, і в тебе немає довідки від лікаря, що ти хворів, або документа про те, що в тебе був там запис, щоб вирішити щось по документам, тебе просто виганяють зі школи. На рахунок гуманітарної допомоги вона теж є, але, звичайно, вже не такій великій кількості, як була з самого початку. Наприклад, є гуманітарний центр з речима, звичайно, вони не нові. Туди можна приходити раз в 3 місяці, попередньо записуватися через їхній сайт. Мітинги на підтримку України тут не припиняються, їх організовують щотижня у центрі міста. Звичайно, хочу сказати чесно, що туди приходить вже не така велика кількість людей, як приходила з самого початку. Якщо раніше тисячі були людей, то зараз максимум 500. Також кожної неділі у Гамбурзі українська спільнота проводить благодійні концерти. Організаторкою є Дар'я Петрожицька, це акторка серіалу «Папік». Вона збирає українців, вони готують сценарій і співають українські пісні, при цьому збирають кошти на ЗСУ. Труднощі з самого початку і до сьогоднішнього дня виникають з документами. Німці дуже люблять папери. Тут постійно потрібно заповнювати якісь формуляри, щось підписувати, відправляти. І головна проблема в тому, що вони це не роблять по електронній пошті, як у нас. Вони відправляють листи листоношею, кидають тобі в поштову скриньку. І, наприклад, якщо мені дуже терміново потрібна якась відповідь, я можу чекати її близько тижня. І от мій куратор, який займається моїми документами, який їх обробляє, вона не відправила мої дані до страхової компанії. Відповідно, з початку літа я була без медстрахування. І от місяць тому я захворіла коронавірусом, і я навіть не змогла потрапити до лікаря, щоб вони подивились, послухали. Ніхто приймати не хоче, якщо в тебе немає медстрахування. Найважче зараз – це мій емоційний стан. Я дуже сильно хвилююся за Україну. Україна – це моя біль, але я розумію, що я як жінка з дитиною та матір, яка потребує піклування, потребує в догляді та медичному лікуванні, я не можу вплинути на хід цієї війни, але чітко розумію, що зараз я можу вкладати в себе та в свою дитину знання та досвід, який потім, після нашої перемоги, допоможе нам всім разом робити нове майбутнє нашій країні. Ви маєте досвід пологів в Україні і в Німеччині. Розкажіть, будь ласка, як це, чи складно було це організувати? І взагалі, які труднощі і особливості в цьому є?
тут навіть ніколи не хочуть спілкуватися без перекладача. Тобто, якщо ви не знаєте мови, то з вами не будуть спілкуватися. Дівчатам іншим було дуже важко до спеціаліста потрапити, а вони тільки чекали того, хто перекладе, або допомагає, або волонтерів. Я англійською мовою справлялася більш-менш. І отак стала на облік. Потім я потрапила, мені дали направлення, що ось в мене будуть пологи такого, так-то, мені потрібно до шпиталю потрапити. І мені дуже пощастило, я по прописці ось тут знаходжусь біля дуже крутого шпиталю, таких три на всю Німеччину. Ставлення було причудове, пологи були дуже легкі через ставлення персоналу, через підготовку, не було ніякого тиску, в усьому допомагали. Але знаєте, чого мені не вистачало? Мені не вистачало мами поруч. Тут виписуються через 5 годин після пологів, уявіть собі. Ну, в мене була інша трошки ситуація, в мене були ускладнення, тому нам сказали, що ми випишемося через 2 дні. І коштують дуже-дуже дорого. Пологи обійшлись в 10 тисяч євро. У нас таких коштів просто не було. Але, на щастя, це покрила наша просто страховка. Чи плануєте ви взагалі в подальшому повертатися в Україну? Чи? Додому, звичайно, планую повертатись. Своє майбутнє бачу лише в Україні. Чому не їду зараз? Тому що вважаю правильним рішенням перезимувати зиму тут. Обов'язково, просто обов'язково. Зараз, потрапивши у іншу країну, свою цінуєш ще більше. Я дуже мріяла, щоб у нашу область, у наше місто приїжджали з усіх кутків Європи, України. Я хотіла щось там створити таке, щоб до нас приїжджали, щоб у нас була якась гордість. Да? І я в собі відчувала цю силу. І в мене був план, і за рік, до навіть менше, ніж за рік до того, як сталася війна, ми придбали дуже старий будинок з історією під Кропивницьким. Він 1890 чи 1880 року. І там сад 2 гектара землі. І в мене вже був план, що я там зроблю, які відвідини будуть. Хотіла відреставрувати власноруч з чоловіком цю хату. Мене зараз не мій будинок, в якому ми живемо, жили в Кропивницькому, тягне. Мене зараз більше тягне ота мрія зробити таке місце там. Дуже хочеться, аби всі наші люди найскоріше повернулися додому та воз'єдналися зі своїми родинами, чого і бажаємо нашим героїням.